Про зупинку у Житомирі легковик в'їхав у зупинку громадського транспорту і збив людину. У цей час маршрутки якраз висаджували пасажирів диво, минулося без інших потерпілих. Камери спостереження зафільмувала. Як водій легковика женеться і до зупинки, і не помічає, що автомобілі попереду пригальмовують. Аби не врізатись у них, повертає праворуч і на швидкості вганяється в зупинку. Під колеса легковика потрапив чоловік, який очікував автобуса. Із травмами його доправили до лікарні за попередніми даними. Загрози життю немає. Поліція відкрила кримінальне провадження а от чи був водій тверези поки що не повідомляють.